Вони ж пару днів як активувалися. Якби було трошки, ну, трошки якби так терпимо, то зараз от з самого ранку вони щось кажуть цей. Ну, вони, напевно, теж свої задачі якісь виконують. Це донецький напрямок. Горизонт гримить розривами. На одній з польових позицій чекають реактивники. Тяжко ждати, але коли надходить робота, це завжди час швидше минає. Розрахунок граду чекає, коли розвідка та управління не визначать, куди треба вдарити. Доки чекаємо, бійці трохи розповідають про себе, про те, якими різними бувають виїзди на вогневу. Нам дали далеку ціль і прийшлось під'їхати вже на близькі позиції. Нам там танкісти стоять, вони нам показують, ви що, діба? Але так, прийшлось відпрацювати, тобто, і почались прильоти, 120-ті міни, ну, тобто, а міни і гради – це трошки несумісні речі. Станції, да. Але ну, добре, що всі цілі залишились, так, була тільки пробоїна в баку. Але невдовзі розрахунок отримує завдання. Треба вдарити по піхоті. Те, що допомагає, зараз небо. І тому з російських безпілотників не буде так. Зараз стріляючи установку, але хлопці випустили ракети і зараз дуже-дуже-дуже швидко будуть звідси забиратися. Машина повертається, хлопці розповідають, що навчилися прицільно бити навіть одиночними ракетами. Зараз працюють саме так, це дозволяє суттєво економити ракети. Машину маскують. Сама установка теж із власною історією. Сіпан, тобто піджата машина «Град». І вона вже пережила, як мінімум, один удар з 300. І це був удар доволі близький, в 10 метрах. Тобто там чисто повезло, що там рельєф дозволив, що ракета прилетіла вище, ніж сама машина. Ну і так, грудками трошки покошмарило, там капоту вігнуло. Хлопці захопили її на півдні ще минулого року. В Херсоні. Вони тікали і перевернулися. І машину лишили. А мій під... підшаманили, зробили, і вона в робочому стані працює вже по них. Ну, це вже інші позиції. От там замаскована самоходна установка стоїть артилерійська, і навіть от знаходячись за декілька метрів неї, ти не розумієш, що це зброя. Так гарно замаскована. Маскування і захист проти дроновими сітками – це запорука виживання. Найбільш помітна саме стріляюча самохідка, тому стріляють артилеристи короткими серіями і швидко. 225. Попри те, що машина важить десятки тонн, коли ти всередині знаходишся і вона стріляє, її так добре гойдає. Розрахунок гармати зараз працює в взаємодії із безпілотником, який прямо зараз літає біля ворожих позицій. Зараз по противнику, по посадці. Там, ну, тип, або жива сила, або техніка якась. Ну, ми точно не знаємо. А які снаряди були? Осколки? Там? Ну, це осколочні ми били. Осколочними, значить, була, ну, противник. Люди самі були. А так, коли по техніці, то більше на фугасах стріляємо. Стріляємо по пташки, ну, без пташки, це не робимо, по пташки. Більше точно було, більше влучно було. Бо от пташки, от коригувальника пташки, він ж дає нам більше-менше, там, коригування. Відправив центнер металу та вибухівки по позиціям ворога і, вразивши його, вояки маскують гарматний ствол і готують САУ для наступного удару. А можна сказати, що ви зараз робите? Догружаю НБК, башню. Це щоб можна було стріляти? Ну так, да, як ж, неудобно. Якщо повернути башню, як ми сюди залізем потім. Саме більше було б, ну, 80 там пострілів за сутки. Угу. Обоє, ну, менше. Ну, 80, так, да, тяжко трохи. Але нічого, справляємося.
Ви так після кожної стрільби готуєте машину, щоб вона була там... Так, переважаємо ззаді, щоб все було під рукою. Да. Гармата! Постріл! Вже в одному із польових розташувань бригади начальник артилерії розповідає, що росіяни значно наростили кількість обстрілів, тож наша арта працює цілодобово, ось так, короткими, але потужними і, головне, влучними ударами, економлячи снаряди та ракети, стримують, витягуючи значну частину оборони. Підрозділи противника посилили свою діяльність, почали більш активніше застосовувати артилерійські свої системи, засоби. Ми стикнулися з тим, що нам потрібно більш ефективніше застосовувати контрбатарейну боротьбу. Але для цього, в принципі, ми завжди знаходимо на взаємодії з сусідніми підрозділами, своїми засобами, засобами тих небайдужих людей, які допомагають нам якісь нові застосовувати засоби. Ця частина фронту від Авдіївки до Красногорівки майже не зникає з ведень Генштабу. Йдуть запеклі бої, росіяни періодично намагаються прорвати оборону на різних напрямках. І часто саме артилерія, її влучність та майстерність витягує оборону. Зі Східного фронту Руслан Смачук, Вадим Ревун та Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.